Вітаю вас! Інформаційна картина дня 30 березня очима журналістів програми «Телевізійні новини Миколаївщини». У студії Тетяна Філіпова. Спочатку коротко про головне. Голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко самостійно прийняв рішення піти з посади на час розслідування справи Владислава Волошина. Щоб уникнути будь-яких політичних спекуляцій, будь-яких гасел, я вважаю, це мій свідомий, осознаний крок. Чи безпечні торгово-розважальні центри Миколаєва? На прикладі одного з них дізнавалися наші кореспонденти. Вот эта дверь антипаника, то есть... Ось ці двері антипаніка, тобто я можу навіть спиною просто на неї тиснути. Що таке сюжетний танець? Чи можна танцювати молоко? Голова Миколаївської обласної держадміністрації Олексій Савченко звернувся сьогодні до президента України з проханням усунути його від посади на час розслідування загибелі виконуючого обов'язки керівника Миколаївського аеропорту Владислава Волошина. Про це очільник області повідомив на брифінгу у Києві. Сьогодні звернувся до президента України головнокомандуючого з проханням тимчасово усунути мене від виконання своїх службових повноважень. Також хочу сказати, що щоб уникнути будь-яких політичних спекуляцій, будь-яких гасел, я вважаю, це мій свідомий, осознаний крок. Більше того, я готовий спілкуватися з усіма засобами масової інформації, з громадськістю, з громадськими діячами і з правоохоронними органами. Тому будь-які питання з цього приводу, будь-які інсинуації я відкидаю. 18 березня сталася трагічна подія. Загинув виконуючий обов'язки Владислав Волошин. Він був тимчасово виконуючий обов'язки керівником Міжнародного Миколаївського аеропорту. З цього приводу достатньо лунає різного роду гасел. Щоб уникнути будь-якої спекуляції, ще раз наголошу, будь-якої спекуляції, я прийняв таке свідоме рішення. Відповідна заява вже написана і зареєстрована в адміністрації президента 30 березня. Олексій Савченко сподівається, що виконувати обов'язки керівника області, поки буде його перший заступник В'ячеслав Бонь. До інших тем. Наскільки ефективно використовують власні бюджети об'єднані територіальні громади? Це питання моніторили у 24 громадах та містах 5 областей України, у тому числі і на Миколаївщині. Висновкам експертів був присвячений сьогоднішній круглий стіл. Миколаїв та Вознесенськ, а також дві об'єднані територіальні громади – Баштанська та Воскресенська – виявили бажання брати участь у моніторингу. Експерти громадського партнерства за прозорі місцеві бюджети здійснили аудит за методикою, розробленою Фондом розвитку міста Миколаєва. З 1 січня 2017 року з'явився такий тонометр. Знаєте, є прилад такий для вимірювання тиску. Тобто є те, з чим можна судити ефективно. Неефективно витрачаються кошти саме на одиницю продукції. Скільки коштує експлуатація зелених насаджень в різних містах, ремонт покрівлі, дороги. Так званий програмно-цільовий метод. Баштанська ОТГ у 2018 році посіла перше місце серед 24 місцевих громад півдня та сходу України за рівнем доброчесності. Лише за рік цей показник, яким визначають прозорість використання бюджетів, збільшився на 56 балів. Тепер він становить 110,78 бала із 125 можливих. І це найкращий результат у державі. Голова найбільшої в області громади, до якої входять 26 населених пунктів, каже, що перемога і злагоджена робота неможливі без правильно підібраних кадрів. Сьогодні в нашій громаді, як у всіх, дуже багато проблем. І саме перша проблема, і саме велика – це сполучення між селами. Сьогодні це катастрофа, тому що ми сьогодні це заволікає, мішає нам проводити реформу медицини, освіти. Бюджетний паспорт на нинішній рік складений. Тепер його намагаються виконувати. Бюджет ОТГ – 156 мільйонів гривень. За словами Івана Рубського, аби навести лад з тими ж дорогами, коштів потрібно набагато більше, тож шукають інвесторів.
Ми сьогодні розуміємо ситуацію економічну в державі, і війна йде, і так далі, тому що ті бюджети, які нам дають сьогодні, в принципі, на розвиток грошей немає, але сьогодні всі преференції йдуть об'єднаним громадам, тому ми дуже серйозно займаємося питанням інвестицій. Минулому році зайшло в нашу громаду біля 50 мільйонів інвестицій. В рамках круглого столу учасники підписали меморандум про співпрацю між Фондом розвитку міста Миколаєва та Центром перепідготовки держслужбовців. Ми вже більш 25 років займаємося тим, що підвищуємо фаховий рівень посадових осіб і місцевого самоврядування, державних службовців. У громадських організацій є свої методи, свої, може, і фінансування, свої якісь позитивні такі риси. І тому я вважаю, що треба об'єднати ці зусилля і на благо нашої громади Миколаївської області. Центр надає консультації не тільки керівникам ОТГ. На його базі навчаються інспектори з роботи з кадрами, фінансисти та інші фахівці, які сьогодні працюють в об'єднаних територіальних громадах. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Пожежна сигналізація, плани евакуації та двері проти паніки. На Миколаївщині пожежні разом з журналістами почали перевіряти торговельно-розважальні центри. Наскільки безпечно містянам перебувати у кінотеатрах, відвідувати кафе та робити покупки у бутіках, дізнавався Олександр Гордієнко. Щодня до цього торговельно-розважального центру за покупками та розвагами приходить близько 8 тисяч людей. Керівництво закладу показує, в них є все, аби відвідувачі почувалися безпечно. Аварійні виходи, димовтягувач, протипожежні перегородки, які відсікають сектор, де сталося займання, і сигналізація. Внутрі приміщення кожен орендатор соблюдає. Всередині приміщення кожен орендатор дотримується норм пожежної безпеки. Все, що ви бачите, не всередині, і всі системи будівлі, це, звісно, забезпечуємо ми. Забезпечуємо, обслуговуємо та контролюємо. Особлива увага кінотеатрам. Журналістів переконують, тут для попередження пожеж використовують спеціальні будівельні матеріали, димовловлювачі, вогнестійке облицювання стін, декілька спеціальних виходів. Кажуть, залишитись закритими всередині кінозалу тут просто неможливо. Ось ці двері антипаніка, тобто я можу навіть спиною просто на неї тиснути. І зворотньої сторони, чому і зветься антипаніка. Якщо назад ви кудись побігли, захотілося назад повернутися, речі забули або сумку та подумали, що документи важливіші, ніж ваше життя, назад ви не потрапите, ви дістанетесь тільки на вулицю. Та як виявилось, все це не гарантує уникнення проблем у разі надзвичайної ситуації. Денис сьогодні привів до кінотеатру дітей. Вони у залі, а чоловік чекає на закінчення сеансу. Питаємо, що буде робити, якщо в центрі станеться пожежа. Я навіть не знаю, так відразу не можу сказати. Забираю дітвору і на вихід з приміщення. Та де шукати аварійний вихід, якщо звичайний під час пожежі виявиться заблокованим, Денис не знає. Як стало зрозуміло, схеми евакуації та спеціальні вказівники зазвичай залишаються без уваги більшості відвідувачів. Ніколи не звертав на них уваги. Була, не була. У таких випадках першими рятувати відвідувачів мають співробітники ТРЦ. Для цього їх спеціально інструктують. Повідомляють, як користуватися вогнегасниками, які види вогнегасників і у випадку пожежі, як діяти. Але обізнаними виявилися не всі. Які дії? Бігти на сходи, виходити одразу, а що ще? Рятувати себе, тільки ескалатор спадає на думку. Але є ще донизу запасний вихід. Ну, це те, про що ми знаємо. Підвищену увагу до розважальних центрів спровокувала нещодавня трагедія в місті Кемерово в Росії. Ця перевірка була попередньою за ініціативою самого ж торговельно-розважального центру. Але вже з понеділка співробітники управління надзвичайних ситуацій офіційно перевірять в місті усі заклади з масовим перебуванням людей. Є розпорядження Кабінету міністрів. Є розпорядження Кабінету міністрів, є доручення нашої держслужби відносно проведення перевірок об'єктів із масовим перебуванням людей, шкіл, дитячих садків, лікарень із нічним перебуванням людей та інших. На сьогоднішній день ми вже склали відповідний план, графік, внесли зміни до тих, що в нас були, і з понеділка починаємо перевірки. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Чи є майбутнє у сільських клубів та будинків культури в умовах децентралізації? Відповідь на це запитання в Олександрівській об'єднаній територіальній громаді шукали учасники акції «Від громади до громади».
У межах проєкту спеціалісти обласного управління культури та представники Центру народної творчості протягом року відвідують новостворені громади. Мета поїздок – не просто перевірка змін у ОТГ, а надання практичних порад для покращення та оптимізації роботи на місцях. Цього разу учасники акції приїхали до Олександрівської територіальної громади. Тут працює 3 будинки культури та 1 сільський клуб. Усі споруди зведені ще за часів Радянського Союзу. Всі заклади, майже всі заклади потребують дуже багато великих ремонтів. В тому році ми за рахунок інфраструктурної субвенції відремонтували дах в Трикласовському сільському будинку культури, здійснюємо ремонт у Воронівському будинку культури, зробили ремонт Олександрівської дитячої школи мистецтв. Окрім ремонтних робіт, із об'єднанням у територіальну громаду розширилось розмаїття гуртків за інтересами. Для населення кількістю понад 11 тисяч наразі діє 14 клубних формувань та колективів різного напрямку. Діток у нас 40 чоловік займаємо, і дітки талановиті. Займаємося зараз ми в будинку культури, при школі теж займаємося. На конкурси їздимо, всевозможні, які проходять. Якщо буде любов до танцю, то й буде. От я люблю, мені подобається танцювати ти самою і вчити дітей. Наразі основний напрямок роботи закладів культури – зацікавити молодь. Молоді, звичайно, потрібно десь проводити час свій. Залучаємо молодих студентів, хлопців, дівчат до танців, до художньої самодіяльності. У нас багато молоді, які вже школу закінчили, є студентами, навчаються, але коли треба, ми їх кличемо, що потрібно до нас, десь на якийсь захід. 12-річна Аліна із села Трикрати відвідує 3 гуртки. Дівчина співає, читає вірші та танцює. Мені найбільше подобаються танці, тому що ми їдемо виступати там, танцювати, дивляться там всі. Ми виступали, їздили в Миколаїв, там теж мені подобалося. Ось сюди приїхали, в город їздили, в Миколаїв так постійно. Якби не було танців, то було сумно. Втім, є і проблеми. Одна з основних – відсутність профільних спеціалістів на новостворені посади. Зокрема, не вистачає менеджерів з культурних проєктів. Тому на допомогу в розробці плану подальшого розвитку звернулися до обласних спеціалістів. Хотілося б через 5 років приїхати і побачити те, що сьогодні в проєкті стратегії розвитку кожної громади, те, що вони показують і те, що чим вони пишаються. Що сьогодні ми прийшли до того, що повинна бути інфраструктура, інтернет, Wi-Fi, будинки культури, арт-кафе, сцена. Для того, щоб сьогодні залучати молодь до культури, потрібно перш за все привести до порядку інфраструктуру. Культурна акція від громади до громади. Мади триває. Наступного разу із візитом перевіркою відвідають Прибужанську ОТГ. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Продовжуємо випуск. 29 березня в місті Очакові відбувся другий зональний етап обласного фестивалю дружин юних пожежних. Цього разу за перемогу мали змогу поборотися команди Новоодеського, Миколаївського, Вітовського та Очаківського районів області. На юних учасників чекало 2 завдання – домашнє, тема якого – безпечний спосіб життя, дорога у щасливе майбуття та плакат соціальної реклами. Діти готували їх напередодні. Роботу команди Очаківської ЗОШ номер 1 «Оптимус» члени журі оцінили найвищими балами. Далі дюпівці представили творчі номери. Через танці та пісні школярі розкрили тематику профілактики пожеж, надзвичайних подій та ситуацій, популяризуючи при цьому професію пожежного рятувальника. Журі оцінило змістовність та оригінальність розкриття теми, творчий задум та театральну майстерність. Перемогу виборола команда «Дюб Блискавка» Вітовського району. Другу сходинку посіли учасники з Нової Одещини – команда «Флешка». Третє місце розділили між собою команда «Прометей» Миколаївського району та «Оптимус» з міста Очаків. За жагу до перемоги грамоти отримала команда «Бійці Вогняного фронту» з Очаківського району. Королевство діабеті. З такою назвою вийшла аудіокнига миколаївської письменниці Ангеліни Кріхелі. Видання орієнтоване на дітей з вадами зору. На презентації твору побували і наші кореспонденти.
Робота саме над аудіоверсією книги тривала понад 3 місяці. Авторка сама озвучувала персонажів казки. Це вже третє видання Ангеліни, яке можна не лише почитати, а й послухати. Книга не містить прямих медичних рекомендацій, але вона допомагає дитині повірити в себе. А батькам дає можливість просто, легко і зрозуміло дитині пояснити, що з нею відбувається. Що це не те, чого треба боятися. Тепер він просто змінить свій образ життя. За сюжетом книги, головна героїня потрапляє в чарівне королівство Діабетія, в якому царює тиран Діабетич. Саме його вона і має подолати, щоб визволити свою подружку Глюкозу. Авторка під час презентації аудіокниги подарувала декілька примірників миколаївським бібліотекам. Багато дисків, аудіокниг і класики, і сучасно для людей, які зовсім не бачать. У нас є такі читачі, тому що ми маємо що для них запропонувати. І книги Ангеліни Крихелі, у нас є всі книги і, скажімо так, на матеріальному носії, це в вигляді книги, і аудіодиски, аудіокниги, оскільки вони мають попит. Хронометраж казки близько 2 годин. Запис голосу та озвучення здійснювали на професійній студії звукозапису. Тут можна почути і скрип дверей, і тупотіння конячих копит. Тому дитина, прослуховуючи казку, повністю поринає в чарівне королівство. Ангеліна пише більше для малюків. Ця книга вже розрахована на більш старших дітей. Малюки книги читають. В нас на молодшому відділі, там на першому поверсі є її книги. Всі книги, які були видані. Наразі вирішується питання щодо перекладу книги «Королівство Діабетії» англійською мовою. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. 5 номінацій, 6 вікових категорій та 56 творчих колективів. У Миколаєві стартував регіональний конкурс сюжетного танцю «Dance Day». Дарина Чумак сьогодні виконує головну роль у танку «33 корови». Дівчина грає «Молоко». Розповідає, готуватися було неважко, адже танцює вже 6 років. Неважко, тому що танок такий не дуже складний, але він масовий. А Марія та Дар'я, аби взяти участь у конкурсі, приїхали до Миколаєва з Одещини. Попри свій юний вік, дівчат вже можна назвати досвідченими конкурсантками, адже участь у подібних заходах беруть не вперше. Кажуть, націлені тільки на перемогу. Репетицій було багато. Ми і вдома, і в залі тренувалися. Важко мені трошки було, тому що це дуже сильний конкурс, тому я з повагою віднеслася до цього. Я займаюся з 3 років і мені просто дуже подобається танцювати. Такий конкурс обласний центр народної творчості влаштовує вперше. Направлення сюжетного танцю вибрали не випадково. Тому що цей жанр сьогодні, до речі, ніхто не задіює, саме сюжетного танцю. Є спортивні танці, є просто хореографія різних направлень, а сюжету – це саме такий важкий направлення саме в хореографії. Загалом у програмі понад 100 номерів. Оцінюють конкурсантів 7 досвідчених хореографів. Оцінюємо за їх входить і майстерність, і композиційний побут, побудова танцю. І дуже оцінюється саме гарне, щоб хореографічна майстерність. От. І костюми теж входять. У кожній номінації 3 призових місця. Переможці отримують грамоти, кубки та цінні призи. Бажаємо перемогти! Наталя Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Ми підвели інформаційний підсумок сьогоднішнього дня. Залишається побажати всім успішного закінчення робочого тижня і хороших вихідних. На все добре!